Дорога церква, брати і сестри, хочу привітати вас всіх цим чудовим вітанням. Христос Воскрес! Біля 2000 років тому в далекій Палестині Ісус Христос помер на Голгофському хресті. Його тіло зняли, загорнули в плащаницю і поклали до гробу, приваливши великим каменем. Учні Христа зібрались разом в домі через страх юдеїв, бо не знали, як далі може скластись їхнє життя. Раптом прибігають жінки, яким з'явився ангел, і сповіщають учням про Воскресіння Христове. Буду читати Луки, 24 глава, з 9 по 11 вірш. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То була Марія Магдалина і Івана, і Марія, мати Якова і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Апостол Павло робить припущення, коли ж бо Христос не воскрес, то що було з нами? То що було б з нами? 1 Коринтян, 15 глава, з 14 по 15 вірш. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра наша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Він говорить, якби Христос не воскрес, то апостоли були б вже свідками, а також деякі пророки Старого Заповіту. За 700 років до народження Христа пророк Ісая описав про те, як народиться Христос, як помре і що Він воскресне з мертвих. Також в Старому Заповіті знаходимо багато пророцтв про Ісуса Христа та Його воскресіння. Наприклад, в книзі пророка Захарія. Захарія, 12 глава, 10 вірш. А на Давидів дім та на Єрусалимського мешканця я вилю духа милості та молитви, і будуть дивитись на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити, як голоситься за одинцем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем. Не тільки пророки свідчили про Месію, але і сам Ісус говорив про свою смерть і воскресіння. Матвія, 20 глава, 17 по 19 вірш. Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно 12 і на дорозі їм сповістив: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син Людський. І засудять на смерть Його, і поганим Його вони видадуть, на наругу та на катування, і на розп'яття. Але третього дня Він воскресне». За день до своєї смерті Ісус знову попереджає своїх учнів про свою смерть і воскресіння. Але якщо учні призабули Його слова, то вороги ні. Книжники та фарисеї прийшли до Пілата і просили його, щоб він опечатав гріб і поставив сторожу. Вони розповіли йому, що про життя Ісус говорив, що воскресне. Також самі ангели свідчили про воскресіння Христа. Луки, 24 глава, з 1 по 6 вірш. А дня першого ж в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був, а війшовши вони, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони, поскиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї». Дорогі брати і сестри, якщо б Христос не воскрес і залишився в гробі, то не було б сенсу життя. Їж, пий, веселися, бо завтра ти помреш. Та невернення грішників до Бога у всьому світі свідчить про сенс життя, про воскресіння Спасителя. Тому давайте свідчити іншим людям, які ще не знають Христа, про Його перемогу і воскресіння. Євреїв, 9 глава, з 11 по 12 вірш.
Але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, не рукотворною, цебто не цього втворення, не з крові козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Амінь.